сьогодні у випуску. Про проблеми будівельної галузі Волині. Як у Луцьку ремонтують пам'ятку архітектури. Та як вшановували добровольців. Час новин на 12-му каналі. У студії працює Луїза Керимова і просто зараз про найголовніше за день. Від коронавірусу в Україні загинула перша людина. Жінка із Житомирської області, в якої підтвердився діагноз коронавірусу, померла сьогодні у 71 рік. За словами медиків, вона пізно звернулася за допомогою, до цього перебувала у Польщі, гостювала у Львові і лише тоді повернулася додому в Радомишль. Зараз лікарі стежать за здоров'ям усіх, хто контактував із хворою. Також у райцентрі, де вона проживала, запровадили надзвичайний стан. Які обмеження вводять в Україні та на Волині, дивіться далі. В Україні зафіксували першу смерть від коронавірусу. Цього ж дня, 13 березня, на засіданні Ради національної безпеки та оборони України прийняли рішення закрити кордони для іноземців на 2 тижні. Це зроблять через 48 годин. У нас є велике прохання, щоб по можливості обмежити закордонні поїздки, обмежити туристичні поїздки, виїзду за кордон. Третє питання. Всі громадяни України, які сьогодні перебувають за кордоном, будуть мати змогу повернутися в нашу країну. Усі, хто прибуває з країн, де вирує коронавірус, будуть проходити перевірку. Всі пункти пропуску, які лишаться відкритими, мають забезпечити експрес-тестами впродовж тижня. Станом на зараз в Україні борються із коронавірусом 2 людей. Обидва в Чернівецькій області. На Волині ж перевіряють 1 підозру на коронавірус. Поки що результатів немає. Жінка, яка була, виїхала 8 числа з Італії, 9-го вона була тут. І вчора чи позавчора в неї піднялась температура, ми її госпіталізували, аналізи взяті. Ну, це, враховуючи транспортування, проведене аналізу, в середньому це займає 4-5 днів. Хоча симптоматика в неї не характерна для коронавірусу, ми сподіваємося, що він буде негативний цей аналіз. Щоб запобігти поширенню коронавірусу, Луцькрада ввела обмежувальні заходи. Діти, які відвідують дошкільні заклади, учні шкіл, студенти – всі пішли на карантин, який триватиме до 3 квітня. Заклади попросили припинити проведення всіх масових заходів, у яких бере участь понад 200 людей, призупинити роботу кінотеатрів, музеїв, оздоровчо-тренувальних центрів, проведення культурних подій. Також закликають не допускати до роботи працівників з ознаками гострого респіраторного захворювання – сухий кашель, підвищення температури тіла, нежить, недомагання. Додатково провітрювати приміщення, щодня робити вологе прибирання із застосуванням дезасобів й інше. У Волинському управлінні охорони здоров'я кажуть, що 9 медзакладів в області готові приймати заражених. У нас є визначені лікарні так званої першої лінії, і при потребі будуть підключатися інші лікувальні заклади, але в лікарні має знаходитись людина, яка є дійсно важко хвора, якій потрібна необхідна допомога. Тобто всі профілактичні попередні заходи. Я вже дуже вчасно взяла на це відповідальність, хоча ніби таких великих підстав немає для введення карантину. Людей закликають не панікувати і дотримуватись базових правил гігієни. Часто мити руки з антисептиками, уникати місць великого скупчення людей та провітрювати офісні приміщення. «Сітікард» оновив додаток для оплати за проїзд у Луцькому міському транспорті. У міськраді зазначають, зміни відчувають лише ті пасажири, телефон яких підтримує функцію NFC, тобто безконтактної оплати. Тепер не треба відкривати додаток та QR-код, достатньо просто піднести телефон до валідатора і гроші автоматично спишуться. Цю функцію обіцяли ввести ще минулоріч, коли тільки запроваджували транспортну реформу. 14 березня по всій Україні відзначатимуть День добровольця. В цей день у 2014 році перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. З тих пір українські вояки один за одним йдуть на схід захищати мирне населення. Про історії луцьких добровольців розповість у своєму сюжеті Ангеліна Гущина. В'ячеслав Савчук провоював на сході України 4 роки. Чоловік розповідає, хоч у 2014-му йому вже було 47 років, як тільки почув, що у Нових Петрівцях формують добровольчий батальйон, одразу поїхав туди, щоб стати одним із його учасників. На початку літа
Ми вже були відправлені на схід саме попав спочатку Артемовськ Донецької області, потім Попасна, Лисичанськ. Чоловік був у взводі розвідки. Розповідає, добровольцям було вкрай складно, адже армія не була боєготовною. У ворога озброєння було в рази краще. У нас були тільки одні автомати і пару кулеметів РПК, пістолети, гранат пару давали. А щоб таке вже тяжке озброєння протягом 14-15 року, це все ми добували в бою. Бійці були різного віку, та єдине, що всіх об'єднувало, каже В'ячеслав, любов до України та усвідомлення, що ворог безжальний. Мужність та відвагу добровольців щороку вшановують 14 березня. Напередодні відзначили подію і в Луцьку. У кафедральному соборі зібралися військові, представники влади різних рівнів та небайдужі лучани. За полеглими бійцями відслужили панахиду. Нині повсякчас і на віки віки. Опісля наших захисників нагородили відзнаками та подякували за їх силу, духу та відвагу. Бажаю, щоб ваш шлях наступний, вашого життя був легким, був мирним. Я бажаю розвитку нашій Волині, нашій Україні. Бажаю миру. Добровольці кажуть, захищати мирне населення – їх обов'язок. І вони виконуватимуть його, що стане сил. Не задумуючись. Ну хто, як не ми. Я далі проходжу службу і весною знов на схід, думаю, щоб здоров'я, щоб боронили землю. Не забули пом'янути й героїв Небесної Сотні. Біля стенду на Театральній площі відбулось покладання квітів. Бійцям, які продовжують воювати на сході України, побажали сил, віри та бойового духу. Будинок офіцерів – так досі називають історичну будівлю на вулиці Винниченка у Луцьку. Будували її як земельний банк ще в 20-х роках минулого століття. Нині ж будинок занедбаний, хоч і має статус архітектурної пам'ятки. Мову про реставрацію ведуть уже не перший рік. Планів було чимало. Нині там хочуть облаштувати освітній центр для студентів, хоча роботи досі не розпочали. Більше про перспективи та плани будинку офіцерів знає наша Анастасія Ковальчук. Крига з кресла. Луцькому будинку офіцерів історичні будівлі на вулиці Винниченка почали ремонтувати дах. Тут закриється просто, бо тут затікало дуже сильно. Ринви, водовідведення виведеться на землю повністю, щоб не замикав фундамент. Від фундаментів забереться просто вода. Місяць тому міська рада доручила Луцькому політеху зайнятися благоустроєм цієї території і привести до ладу саме приміщення. Адже будівля перебуває на балансі університету. Проректор каже, що тут планують облаштувати освітній центр для студентів. Але поки це зробити не можуть. Для реставрації потрібно розробити проектно-кошторисну документацію. А це неможливо без акту на землю, який Луцькому політеху не видають вже більше року через бюрократичну тяганину. Чекаємо актів на землю. Ми не можемо зрозуміти, чому. Організація, яка виконує акти, каже, що це Держгеокадастр не видає, ті на них спирають, що вони не виконують всіх своїх зобов'язань. Цим проектом займається приватне підприємство «Луцькземресурс». Вони надсилали документацію до Держгеокадастру ще торік, але тоді щось пішло не так. Було прийнято рішення відмовити у внесенні відомостей до Державного земельного кадастру через низку невідповідностей чинному законодавству у цьому проєкті. І разом з цими зауваженнями проєкт був повернутий розробнику документації. Землевпорядники підприємства надіслали документи повторно, але, кажуть в Держгеокадастрі, вони не врахували їхніх зауважень. Тож документи нині знову на доопрацюванні. А доки земельні питання не владнають, будинок офіцерів реставрувати не можуть. Щодня сотні лучан проходять повз будівлі. Дехто пригадує, що тут було раніше. Знаю, що солдати тут концерти влаштовували, їхні відпочинки були в цьому будинку. Вже з десяток років зачинено. Раніше був будинок офіцерів. А потім що? А я не знаю. Колись тут і справді був будинок офіцерів, однак його історія почалася ще в 20-х роках минулого століття. Будівлю спроєктував польський архітектор Казимир Лілевич. Споруду звели для рільничого або ж земельного банку.
Нині це історична пам'ятка. Банк тут працював всього років 10-11, ну аж до 39-го року. Потім під час Другої світової війни тут якась німецька, ну нацистська окупаційна організація розташовувалася, а вже потім після війни споруду облаштували під будинок офіцерів. Попри те, що призначення будівлі постійно змінювалось, деякі автентичні деталі залишилися. Ну тут такі дрібні деталі, скажімо, оця вент-канал і там решітка вент-каналу так само автентично збереглася. Ручки на вікнах вон такої дуже цікавої плавної форми. Так само вони автентичні. В 90-х будівлю здавали під офіси і магазини. Тут влаштовували дискотеки, грали в більярд і чим тільки не займалися. Врешті-решт приміщення передали Луцькому політеху. Ворота зачинили. Мати поділилася ниркою із сином. В Ковалі лікарі провели пересадку донорської нирки від матері до сина. В Західній Україні це вперше. Чоловік приховував свою хворобу декілька років, однак згодом таки довелося зізнатися. Це, кажуть лікарі, врятували його. У Ковалі вперше на Західній Україні провели унікальну трансплантацію – від мами до сина. Донорську нирку хірурги пересадили методом лапароскопії. За рахунок маленьких простих проколів було забрано нирку. Відповідно, для хворої це значно легший післяопераційний період, можливо, менша моральна психологічна травма. І, звичайно, що період адаптації буде значно найкращий, спокійніший, легший. Андрій приїхав до Ковеля з Рівненської області. Йому 38 років. Останні 7 мав ниркову недостатність. Довго приховував діагноз від мами. Зізнався лише, коли постало питання про трансплантацію. Я 4 роки маму обманював, не розказував їй своїх боляків. Маму, мама стала депресія, да й ми мусили це трошки пережити. І після того я здав ще раз аналізи, у мене вже був кретин 512, я почув про Коваль, ми вирішили приїхати в Коваль. Невістка плаче, дочка плаче, а я не заплакала, я сиділа як камінна. І потім підійшла до його, синочку, бач, тебе Бог забрав батька, 10 років вже лежить у землі. Лишив мене, значить, я тобі допоможу. Після операції, яка тривала майже 5 годин, мама та син почуваються добре. Пересаджений орган запрацював в організмі Андрія ще на операційному столі. Лікарі дуже хороші, ставлення дуже хороше, взагалі, а їм Бог дає здоров'я, і хай лікують людей чим побільше, щоб раніше ми це почали, цю мертву точку свою здвинулися. Мама Андрія та його дружина Олена наразі перебувають в урологічному відділенні тієї ж лікарні. Вдома на них чекають діти, яких у подружжя Дембровських троє. Дочка 16 років, синочок 13 років і сама малесенька доця 2 рочки. Дзвонять і по вайберу, і по відео з татом, вже хочуть до тата. Це вже 8-ма родинна пересадка нирки, зроблена в Ковальському МТМО. В листі очікування місцевої лікарні значиться ще майже сотня людей, яким потрібна трансплантація. Це жителі не лише Волині, а й усіх областей України. Нам цікавляться навіть жителі зарубіжжя. Завдяки обладнанню у нас з'явилася можливість якісно обстежувати пацієнтів перед цією операцією, а також моніторити їхній стан після. Тому до нас звертаються пацієнти після трансплантації, які виконані не лише у нас у Ковалі, але й в інших країнах і в інших лікарнях. Тому до ковальських лікарів звертаються навіть люди, яким зробили операцію в інших країнах та лікарнях. На Волині очікують на похолодання. Синоптики Волинського гідрометцентру попереджають, вже із 14 березня волинянам треба підготуватися до суттєвого зниження температур. Така погода протримається майже до закінчення березня. Деталі у сюжеті. Від аномально теплої весни до різкого переходу на низькі температури. Синоптики Волинського гідрометцентру розповідають, вже з 14 березня на Волині розпочнеться перший етап похолодання. Ми відчуємо великі опади у вигляді дощу та з мокрим снігом. Сильний вітер буде супроводжувати проходження цього циклону. Протягом доби десь буде 1-6 градусів тепла. В ніч на 15 березня позначка термометра опуститься навіть до мінус 6 градусів. В день температура не перевищуватиме плюс 4. 17 березня очікують чергове похолодання.
а ось 19-го там конкретна Арктика візьметься за нас і температура буде досить низькою. Вночі будуть морози, а десь в 20-х числах на початку декади, можливо, навіть і сніжком припорошить. Втім, запевняють синоптики, насправді ці низькі температури є типовими для березня. Початок місяця за своїми показниками насправді відповідав кінцю квітня. А 12 березня метеорологи навіть зафіксували абсолютний температурний рекорд – плюс 17 градусів. І до новин спорту. Волиняни знову серед призерів зимового чемпіонату України із плавання. Змагання відбувалися 3 дні у Харкові. Вже традиційно у призери потрапив Максим Ткачук, повідомляє відділ спорту Волинської ОДА. Спортсмен виборов срібло на 200-метрівці брасом. Естафетники Ілля Петрочук, Антон Карасійчук, Олексій Стахір і Дмитро Міщук вибороли 5-ту сходинку на дистанції 4x200 вільним стилем. Дана Ахмедова увійшла до першої 12-ки серед брасисток на відрізку 200 метрів та здобула додаткові очки для команди. Це були всі новини на сьогодні. Якщо ви маєте більше цікавого для нас, повідомляйте за номером телефону, який бачите на екрані. 063 12 12 012. З вами була Луїза Киримова. До зустрічі.